25 людей загинуло і ще понад півсотні постраждали внаслідок аварії на залізничному вокзалі Каїра. Потяг врізався у платформу, загорілося пальне і спалахнули вагони. Трагедія сталася через сварку машиністів, коли один з них у запалі вийшов із кабіни, не поставивши потяг на гальма. За словами очевидців, з вікон пасажири кричали, що поїзд не можна зупинити. Після аварії міністр транспорту Єгипту подав у відставку. Я сам переніс до Крадшиткої близько 20 загиблих. Їхні тіла дуже обгоріли. Здається, в потяга відбовили гальма. Він заїхав на станцію на всій швидкості і ударився об бруківку. Машиніст мав би перед цим сповільнити хід, але певно не вдалося.